Чи безпечно купувати м'ясо на центральному продуктовому ринку Тернополя? Чи відповідають умови його зберігання та продажу санітарним нормам? З таким запитанням до нашої редакції звернулися телеглядачі. Відповіді наша знімальна група шукала безпосередньо на ринку. На тернопільський міський ринок наша знімальна група завітала у святковий день. Мабуть, через те тут було не так людно, як у будні. Ми поцікавилися у тернополян, чи не бояться вони купувати м'ясо на ринку і як визначають його свіжість. Кольор червоний має бути, свіже воно має бути видно, щоб темне не було це м'ясо. Щоб не було темне, щоб було воно, кольор мало, як то кажуть, естественний. Дивлюся, по-перше, на вид зовнішній, його потім, ну, я вже трошки розуміюся, чи воно якісне, чи якісь часом і ніхнути можна легенько. По нюху, по вигляду, по дотику, я чую, що воно не липке. Я по тому знаю. Основа цієї прилавка, цього камінна, і проблем нема ніяких. Досить ту низьку температуру, чи в погребі, чи це вистачає для м'яса. Добре. Плюс до плюс 7, це нема проблем ніяких. М'ясо має мати колір нормальний. Колір червоний, нормальний колір, так, без слизі. Значить, а ще хочете провірити, якої давності, візьміть ножа. Проткніть м'ясо до кісточки і понюхай, де знати, свіже воно чи ні. Продавці м'ясного павільйону стверджують, що тернополянам не варто хвилюватися з приводу якості продукції. Адже тут особливо ретельно слідкують за дотриманням санітарних вимог. М'ясо сюди продається з прилавки, відповідно, ми також тримаємо тут тої тенденції, що продаємо м'ясо на прилавку. Буде потрібно, будуть вимоги щодо того, щоб тримати його в холодильнику, я тільки за. В кінці дня, яке м'ясо, яке не продається, береться, ставиться в кульочки, в ящики і охолоджується в камері. Камера знаходиться, хто має свої камери морозильні, а є в нас спеціальна камера, де отримуємо м'ясо, залишки. Де от залишки, які ми зберігаємо, кінець. І м'ясо буквально не портиться. То саме, що ви принесли, поставили собі додому в холодильник. Якість вона не втрачається. Санітарний стан ідеальний, вони кожен день прибирають з миючими засобами. В нас вони стараються для людей, я так думаю. Ну, а що би ще хотілося? Щоб чуть-чуть більше вентиляції було, а решта все грає до мільйона. Ні клопів нема, ні мух нема, нічого нема. Слава Богу. Фахівці ринку запевняють, що м'ясо, яке продають на ринку, абсолютно безпечне для здоров'я. Поступно м'ясо йде з відповідними документами. Проте в нас додатково перевіряється, ветеринарні лікарі перевіряють попередній огляд і дають відповідні документи, ветеринарні довідки і декларації виробника. А ми вже перевіряємо інші показники, біохімічні показники, на свіжість м'яса, на обов'язково натрихінельоз, фіноз і інші захворювання, які можуть бути в тварин. Йдеться постійний контроль на реалізацію м'яса і на свіжість особливо. Тому що такий період зараз, тепло, і воно можливість того, що буде портити м'ясо, звичайно, є. Проте вже, наприклад, є також на ринку після робочого дня, якщо воно проаналізовано, м'ясо проводиться, є холодильна, відповідна холодильна камера, і м'ясо збирається в холодильник. На другий день також це м'ясо, яке не допродалось, також проходить дослідження. І не допускаємо м'ясо, яке є зіпсоване. Євген Синчак зізнається, що бувають випадки, коли окремі недобросовісні продавці намагаються приховати і збути м'ясо не першої свіжості. Однак такі факти виявляють і вживають заходів, аби подібного не допустити надалі. Є випадки для того, що, наприклад, люди захворіла тварина, і вони дорізають цю тварину. Така тварина на ринок не допускається. Вона повертається власнику. Є такі захворювання, які тварини, що людина може використати в себе проваркою, зробити тушонки. Вона на ринок таке м'ясо не допускається. Також, якщо буває таке м'ясо захворювання, чи лептоспіроз, інші захворювання, що воно не підлягає взагалі реалізації, то таке м'ясо у нас зберігається в ринку, є холодильник, і після цього сам власник із нас допомогою наших ветеринарних працівників воно утилізовується. От таке м'ясо. Так що неякісного м'яса, як працівники лабораторії, так і адміністрація ринку згідно наших вимог не допускає.